За підтримки асоціації міст України стартував проєкт Відкритий ринок. Це соціальна онлайн-платформа для підтримки невеликих сільгоспідприємств. На ній зможуть зустрітись безпосередників виробники сільгосппродукції та її споживачі. Адже багато селян нині опинилися в складній ситуації, не маючи можливості реалізувати власну вирощену продукцію на ринках та ярмарках України. Водночас мешканці міста селищ вимушені купувати фрукти, овочі, м'ясо, молоко та іншу продукцію в магазинах та супермаркетах. Проєкт Відкритий ринок не є комерційним, а виключно соціальним, тому не передбачає Жодної системи оплати він є всеукраїнським, проте споживачі зможуть знайти продукцію у своїй області лише після того, як в ній зареєструється перший виробник.